Ну що, готові до чогось новенького? Найщиріші вітання всім нашим підписникам, найсміливішим воїнам у світі, особисто спецпідрозділу Кракен, які нас дивляться, поціновувачам найкращих фільмів і серіалів. Ви на каналі Є кіно. З вами знову Олег і сьогоднішній огляд про найочікуваніші фільми 2025 року. О, так. Тож до вашої уваги найцікавіші новини про довгоочікуваний «Аватар 3» Джеймса Кемерона, нове пригодницьке фентезі Гая Річі, що наслідує Індіану Джонс, динамічний бойовик з зіркою 1+1, чудова екранізація повісті Стівена Кінга, неочікуване пришестя українського Термінатора та цікаві огляди фантастичної четвірки і шостої частини Хижака. У новій версії. Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео. Ну що, давай до діла. І хто з вас, геніїв, пояснить, чому я тут? Тримай шило в мішку, поки я не скажу так, ми шукаємо джерело вічної молодості. О, благаю, ні. Була причина, щоб сховати джерело молодості. Він не має досягти успіху. Джерело вічної молодості або ж просто фонтан молодості – пригодницьке фентезі від відомого режисера Гая Річі. Річі є визнаним королем кримінальних бойовиків, тому може здаватися, що вибір постановника для такого фільму не є очевидним. Та нагадаємо, що саме Гай Річі був режисером ігрової версії мультика «Аладдін» з Вілом Смітом та фентезі-бойовика «Король Артур. Легенда меча» з Чарлі Ганнемом та Джудом Лоу. Творці фільму «Фонтан молодості» описують свою картину як Індіана Джонс, але сучасний. Попри незвичний для нього жанр, Гай Річі обіцяє, що його новий фільм подарує такий бойовик, якого шанувальники очікують від нього. До того ж, він значно масштабніший за його «Міністерство неджентльменської війни» та має втричі більший бюджет. За сюжетом Шарлотта, в ролі якої Наталі Портман, отримує несподіваний дзвінок від свого брата Люка, роль виконує Джон Кразінський, з яким вона не спілкувалася майже рік. Виявляється, Люк займається пошуками таємничого джерела, що за легендою дарує вічну молодість. Він пропонує сестрі приєднатися до цієї небезпечної, але неймовірно захоплюючої пригоди, яка долучає героїв до розгадки стародавніх таємниць та навіть пошуку безсмертя. Ти дійсно вважаєш, що знайдеш чарівний став з водою? Не знаю, але гадаю, тобі кортить дізнатися. 8 років тому я завербував цих двох у тіньовий загін. Ми робили брудну роботу по всьому світу. Тепер у нас є син. Так жити вже не можна. У тіньового загону було одне залізне правило. Звідти не йдуть. «Тіньовий загін» – екшн-трилер американського незалежного режисера Джо Карнагана. Серед його відомих картин – бойовики «Козирні тузи» з Райаном Рейнольдсом та Беном Аффлеком, «Команда А» з Лаймом Нісоном та Бредлі Купером та багато інших. Головні ролі у новому фільмі виконала зірка 1+1 Омар Сі та Керрі Вашингтон, відома за ролью у фільмі Квентіна Тарантіно «Джанго вільний». За сюжетом головні герої Девід і Кіра колись працювали на секретну організацію найманців під назвою «Тіньовий загін». Однак вони порушили одне із головних правил, закохавшись одне в одного, через що були змушені самовільно полишити організацію і вести подвійне життя. Однак ніхто не в змозі залишити тіньовий загін без суворого покарання. Колишній бос призначив винагороду за їхні голови, і тепер за Девідом і Кірою полюють найкращі найманці світу. Їм належить задіяти всі свої професійні навички, щоб надерти дупу численним найманим вбивцям, а також урятувати себе та свого сина, бо сім'я – це найцінніше, що є у їхньому житті. Я дбаю про свою сім'ю, і я вб'ю, щоб захистити їх. Прошу. Я втомилась вмирати. Нам таки не вдалося. Ні. Спробуємо ще раз. Фільм «До світанку» – драматичний горор шведського режисера Девіда Сандберга. Серед його постановок – 2 картини відомої франшизи «Шазам» від DC та декілька пристойних фільмів жахів на кшталт «Анабель. Створення» та «Не вимикай світло». Його новий фільм створений на основі відеогри Until Dawn 2015 року. До слова, перед прем'єрою компанія Sony запустила 12-годинний марафон з перегляду фільму. Без сну, смартфонів і походів в туалет. За це переможцям пообіцяли чек на $5000. Серед акторського складу Until Dawn – Елла Рубін, Майкл Чиміно, Одеса Адлон, Майя Мітчелл, відомий шведський актор Петер Стормере та інші. За сюжетом, Джош та його друзі збираються відпочити у відлюдненому котеджі в Blackwood Pines, містечку на горі Вашингтон у Канаді.
Річ у тому, що рік тому десь серед місцевого лісу загинули або зникли безвісті дві дівчини з цієї компанії, сестри Ганна і Бет, а їх тіла так і не знайшли. Цього року друзі хочуть вшанувати їхню пам'ять, відпустити минуле і рухатися далі. Але незабаром молоді люди виявляють, що вони не одні. Першої ж ночі наших героїв наздоганяє жахлива смерть, після чого все починається спочатку. Вони мають лише 13 смертей, щоб дожити до рятівного світанку. То чим закінчиться цей жахливий смертельний марафон? Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете забагато разів, то ваш час мине. «Аватар. Вогонь і попіл» – третя частина знаменитої фантастичної франшизи режисера Джеймса Кемерона. Фільм повинен був вийти наприкінці 2024 року, але прем'єра була перенесена на 19 грудня 2025. Враховуючи те, що другу частину «Аватара» ми очікували довгих 13 років, то строк у 3 роки між виходом другої і третьої частини багато з нас взагалі не помітив. Серед нового акторського складу Девід Т'юліс, Мішель Єо, Джемей Клемент і Сігурні Вівер, яка з'явиться у новій ролі. Якщо більш до конкретики, то стало відомо, що важливим персонажем нового фільму стане голова клану попелу на ім'я Варанг, роль якої зіграє онука Чарлі Чапліна, зірка серіалів «Гра престолів» і «Табу», і іспанська акторка Уна Чаплін. Оскільки Кемерон хоче показати, що не всі люди погані, а Наві хороші, у особі Варанг він вирішив створити нового антагоніста. Як характеризує її сам Кемерон, вона ворог, ворожий персонаж. Зважаючи на те, що Уна Чаплін підтримує росіян у війні проти України, повірити у це абсолютно нескладно. Ще із цікавинок Джеймс Кемерон поділився декількома новими світлинами. На одній із них нам показали вже згаданий клан попелу, а на другій продемонстрували чудернацьких повітряних істот. Виявляється, що їх використовують вітряні кочівні торгівці, які, як і всі Наві, живуть у симбіозі зі своїми створіннями. У цей час рятівники намагаються відшукати та ідентифікувати рештки Жажі Корди, одного з найбагатших людей Європи. «Фінікійська схема» – комедійний шпигунський бойовик режисера і сценариста Веса Андерсона. Постановник був тричі номінований на премію «Оскар» і має у своєму здобутку 2 золотих медведі, зокрема за його знамениту картину «Готель Гранд Будапешт». Акторський склад його нового фільму просто неймовірний, бо серед нього Бенедикт Камбербетч, Скарлетт Йоханссон, Том Генкс, Мія Тріплтон, Бенісіо Дель Торо та багато інших. За сюжетом події відбуваються у 40-х роках ХХ століття. Головний персонаж Жажа Корда – один із найбагатших людей у Європі, відомий бізнесмен, який сколотив свій статок на озброєнні та авіації. В результаті авіакатастрофи Жажа Корда вважається зниклим безвісти і схоже, що його це цілком влаштовує. У нього залишилося 10 дітей, 9 синів та 1 дочка, екстравагантна молода черниця Ліза. Саме її батько призначив єдиною спадкоємицею усього майна, незважаючи на те, що вони ніколи не були дуже близькими людьми та не спілкувалися упродовж останніх 6 років. Головним проектом Корди була загадкова фінікійська схема, і саме навколо неї відбуваються головні події цього до біса кумедного фільму. Та всесвіт безмежний. І в ньому безліч усього, але у ньому також є я. «Життя Чака» – фантастична драма режисера і сценариста Майкла Фленегана. Картина є адаптацією одноіменної повісті всесвітньо відомого письменника Стівена Кінга. У головних ролях Чіветеле Джо Форд, Карен Гіллен, зірка кіно Всесвіту Зоряні війни Марк Геміл, відомий англійський актор Том Гіддлстон та інші. За сюжетом, життя у маленькому американському містечку невловимо змінюється з появою загадкового 39-річного Чака Кранса. Ніхто з городян, включаючи вчителя Марті та його колишню дружину Феліцію, нічого не знає про цього чоловіка. Кранс здається цілковито звичайною людиною. Він бухгалтер, одружений, є дитина, а ще він любить музику та танці. Та незважаючи на все це, неможливо заперечувати, що в житті Чака відбувається щось неймовірно дивне. Хоча світ довкола нього поступово руйнується, та повсюди з'являються загадкові послання зі словами подяки Чаку. То хто ж такий цей таємничий Чак Кранс і чому він виявляється пов'язаний із долею цілого світу? Місіс Форестер, у нас проблема. Ми полюємо на автономний андроїд на ім'я Амелія. Її спроєктували за зразком Меган. Як таке можливо? Ми це видалили. Очевидно, що ні. Вона відбилася від рук. Вбиває усіх причетних до її створення.
Фільм «Меган 2.0» – фантастичний горор-трилер, продовження картини «Меган» 2023 року. У режисерському кріслі постановник першої частини Джерард Джонс. Серед акторського складу Елісон Вільямс, Вайолет Макгроу, Джемейн Клемент і українська зірка Івана Сахно, яка відома вам за роль у Шинхаті у фантастичному серіалі «Асока». За сюжетом нової частини високотехнологічна лялька Меган, яка розроблялася як іграшка нового покоління і кращий друг для усіх дітей, виявилася хитрою безжальною вбивцею. Оскільки довіри до неї більше немає, але знищити назавжди рука не підіймається, розробниця Меган вирішила дещо змінити її дизайн та значно обмежити фізичні можливості. Це якийсь прикол? Я тепер пластиковий телепузик? Однак, незважаючи на очевидну перемогу над бунтівним штучним інтелектом, проблеми на цьому не закінчуються. Один із працівників компанії викрав перспективну розробку, і через деякий час на світ з'являється новий, більш досконалий та агресивний андроїд у виконанні акторки Івани Сахно. Схоже, що не маючи іншого вибору, творці Меган вимушені зробити їй нове більш крутезне тіло та відправити на пошук термінатора-вбивці. Все б нічого, та якщо двоє стервозних дівчаток зійшлися у такому запеклому двобої, то й цілому світу може бути гаплик. Ну що, людиська, до роботи. Махач буде знатний. Ви знаєте цю історію. 4 астронавтів полетіла в космос і повернула звідти інакшою. Наше місто, планета, в боргу перед цими сміливцями. Ми не здатні його повернути, та ми можемо їм віддячити. Фантастична четвірка «Перші кроки» – новий супергеройський фільм про одноіменну команду з коміксів Марвел. Декілька останніх фільмів, що розповідали про пригоди знаменитої четвірки, хоч і не здобули захмарних рейтингів, та були доволі тепло прийняті глядачами. Були очікування, що одну з головних ролей у новому фільмі зіграє актор Джон Кразінський, який зголосився на камео містера Фантастика у останній картині про Доктора Стренджа. Але боси Марвел вирішили по-іншому, тому в ролі людини смолоскипа Джозеф Квін, невидимої леді Ванеса Кірбі, істоти Ебон Мос Бакрак і містера Фантастика Педро Паскаль. Тож вітайте, фантастична четвірка! За сюжетом нового фільму 4 звичайних людей після неочікуваного інциденту під час космічного польоту змінюються назавжди та набувають надприродних здібностей. Вони починають звикати до свого нового життя і уваги людей з усього світу, які вважають фантастичну четвірку новими захисниками планети Земля. Все б нічого, та на фантастичну четвірку чекає бій з космічним богом Галактусом і срібним серфером імператрицею планети Зенла. Найскладніші випробування випадають на долю героїв саме у той час, коли Рід і Сью готуються стати батьками. Ти вагітна? Що? Фантастичній четвірці потрібно згуртуватися як ніколи раніше, щоб захистити Землю від безжальних космічних істот, які прагнуть знищити або поневолити усе людство. Я не здамся. Ми зустрінемо це разом. І битимемося разом. Як одна сім'я. You're hunting something that can't be killed. Хижак Пустки – новий фантастичний бойовик про мисливця із далекого космосу, який влаштував собі криваве сафарі на планеті Земля. Замість звичної історії про те, як люди намагаються вижити проти невидимих вбивць з крутезною зброєю, акцент цього разу на самому хижаку. Судячи з усього, саме він стане головним героєм. У режисерському кріслі постановник останньої частини під назвою «Здобич», де молода корінна американка практично голими рученятами епічно надерла дупу прибульцю з далеких зірок, режисер і сценарист Ден Трехтенберг. За сюжетом молодий хижак, вигнаний зі свого клану, об'єднується з людською героїнею на ім'я Тія, в ролі якої Ель Фаннінг. Разом вони вирушають у підступну подорож у пошуках остаточного супротивника. Фаннінг розповіла, що її героїня не просто ховається від хижака, як у попередніх частинах. Навпаки, вона стає його союзницею, і ми побачимо їх в абсолютно новому світлі. Серед цікавих деталей, по-перше, хижак має інший вигляд і поводиться не як типовий мисливець. По-друге, фільм може бути пов'язаний зі всесвітом чужих. На очах героїні видно інтерфейс Wayland Yutani, а на одній з машин логотип цієї корпорації. Це може натякати, що насправді Тія синтетик, а не людина. Схоже, що не тільки хижак вигнана зі свого клану, який шукає відповіді на деякі таємниці.
У кожного з нас темне минуле. Тіньові операції, крадіжки з лабораторій, замовні вбивства. Так, і що? Хтось хоче нас усунути. Громовержці – фантастичний бойовик режисера Джейка Шрейера, що заснований на коміксах Марвел про одноіменну команду антигероїв. Серед акторського складу популярні Флоренс П'ю, Девід Гарбор, Вайат Рассел, Себастьян Стен, Джулія Луї Дрейфус, Гаррісон Форд та багато інших чудових акторів. За сюжетом фільму для усього світу настають похмурі часи і час для непростих і неоднозначних рішень. Капітан Америка і команда месників не готові йти на поводу у нової американської адміністрації, тому голова ЦРУ Валентина Алегра де Фонтейн збирає команду з відчайдушних антигероїв і суперлиходіїв, готових на небезпечні, брудні і часом самовбивчі місії. Коли ж їхні послуги стають більше непотрібними, уряд вирішує прибрати безпосередніх свідків їхніх злочинів. Думаєте, ви рятівники людства? Ви себе врятувати не здатні. Я не вірю в магію. Привидів, демонів. Ви здохнете всі до останнього. «Грішники» – фантастичний горор-трилер режисера Райана Куглера, який добре відомий вам за фільмами «Чорна пантера» та «Крід». Головну роль виконав американський актор Майкл Джордан. За сюжетом фільму Новий Орлеан 30-х років. Чорношкіре населення по усій Америці страждає від дискримінації і дуже обмежене у громадянських правах. У цей час у місто після довгої відсутності повертаються два брати-близнюки. Вони подорожували по усьому світу та вирішили розпочати життя з чистого аркуша, залишивши позаду неспокійне минуле. Але незабаром доведеться знову взяти в руки зброю, адже в Новому Орлеані править бал справжнісіньке зло. Місцеві вимушені об'єднатися проти жахливих монстрів, які несамовито прагнуть їхньої крові. Я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут? Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.